14 тисяч підписів щодня або 67 тисяч за 5 днів. Стільки людей ще має підписатись під петицією на сайті Білого дому про звільнення Олега Сенцова та інших бранців Кремля, аби Білий дім її розглянув. Загалом необхідні 100 тисяч підписів, вже є 33. Відомі актори, спортсмени, музиканти оголосили флешмоб у мережі з проханням до всіх українців долучитись до звільнення бранців. І особливо Сенцова, який голодує вже 113 днів. Посилання на сайт, де зареєстровано петицію, на сторінці у Фейсбук «Сейв Олег Сенцов». 100 тисяч підписів треба набрати до 7 вересня. Сьогодні життя людини, життя людей, які своїм прикладом роблять все для того, щоб ми могли піти свою каву, знімати кіно, грати в театрі або ходити з телефоном, не витрачаючи навіть 10 секунд для людини або для людей, які роблять це можливим. Сейв Сенцов, і давайте зробимо принаймні такий маленький шаг. Я закликаю всіх небайдужих, всіх громадян, всіх, хто вважає себе причетними до історії творення сьогоднішньої незалежної України, не бути байдужими. Як би не повернулася доля Олега Сенцова, ми всі відповідальні за те, що з ним станеться.